Приморозки стали причиною подорожчання огірків на ринках Тернополя. Про це стверджують продавчині. Минулого тижня ціни на огірки різко стрибнули до 18 гривень за кілограм. Сьогодні їх продають по 14-17 гривень. Хоча ще майже два тижні тому вартість цих овочів не перевищувала 9 гривень. А в окремі дні продавали їх і по 6 гривень за кілограм. На центральний ринок Тернополя огірки в основному завозять із сіл Шупарка та Горошова Борщівського району. Там купують і помідори. Їх вирощують у парниках. Відтак і ціна на ці овочі залежить від температури на дворі. Чим холодніше, тим вищі затрати при виробництві. А минулого тижня, за словами торговців, були невеличкі приморозки, що позначилося на врожайності. Замість 1,5 тонни огірків із парника збирали по 350-400 кілограмів. Тому дефіцит спровокував ріст цін. Здешевлення вартості помідорів і огірків варто очікувати з істотним потеплішанням, кажуть продавці тернопільського ринку.